терористична організація «Ісламська держава» взяла на себе відповідальність за напад на російських військових у Чечні. Там внаслідок атаки загинуло 6 солдатів російської армії, ще 3 поранені. В ніч проти п'ятниці бойовики атакували військову частину неподалік у Наурської станиці. Поранених перевезли до лікарні в Грозному. За інформацією антитерористичного комітету Росії, нападників було 6, усіх їх вбили. Охорону військової частини посилили загонами російської нацгвардії. В ході завязавшегося боєстолкновення всі члени банди були нейтралізовані. У бандитів обнаружено огнестрільне оружие і боєприпаси, а на тілах двох із них мулежи поясов смертників.